До 5 років позбавлення волі загрожує організатору провокацій, які планували на прем'єрі кримсько-татарського фільму «Казка» Хидр-Дідє 2 липня. Зловмисників було 5, кажуть поліції Подільського району, 4 мешканців Києва, 1 гість столиці. Саме він і є організатором. Усіх затриманих відпустили, вони співпрацюють зі слідством. Вони двічі були на допиті, кажуть правоохоронці. Вилучені речові докази планують передати на експертизу. Наразі слідчими вилучено даний, скажімо так, кусок цього ватману, на якому було написано ним власноруч за допомогою фломастера. Ми призначимо експертизу і будемо чекати експертизи. Якщо експерт буде вбачати, що там містяться ознаки складу злочину, передбачені статті 161, зокрема, то тоді, відповідно, ми будемо мати всі підстави для того, щоб повідомити йому про підозру, вчинення ним кримінального правопорушення. Це передбачає до 5 років позбавлення волі.